Так виглядає веломобіль, який розробив Валерій Чернов. Розробляти схему почав у 2005 році. У 2011-му запатентував свій винахід. Я любив читати і зараз люблю. І ходив в Гумерьовку. І так вийшло, що ось 2000-х роках було дуже багато інформації по ось цим усім справах. І в Прибалтиці, і у нас на Україні були хлопці, які робили веломобілі. Але у них був веломобіль з ножним приводом. Ну а я чого-то, ідея така виникла, а чому б не руками? За фахом Валерій Чернов – інженер-механік. Говорить, у свій проект вклав досвід, що набув за життя. Веломобіль зі сталі. Загальна вартість проекту – 5 тисяч гривень. Ось ця штука, вона на ній висить цепочка. Да. І щоб вона була дієспособна і можна було працювати, і треба було зробити от штангу, тут фальш-зв'язочку, а тут зв'язочку, яка на колесі. Ось це кінематика, ось це запатентував, це саме, що у мене виходить, я можу їхати, я і поворачувати. Ну, тобто я зробив так, що можна і управляти, і привод. Тобто от в цьому весь цимус. Валерій Чернов говорить, веломобіль можуть використовувати різні люди. Во-первых, можна для дітей. По-перше, можна для дітей. Можна взагалі для тих, що фізкультура. Можна для спортсменів. І найголовніше, я якби навіть розраховую ті люди, які мають обмежені можливості. Ну, травми. Щось коліно не розгинається. А це головне – уперся і поїхав. Володимир Колпаков – товариш винахідника. Випробував на собі конструкцію. Ділиться враженнями. Проїхався кілька разів, нормальний апарат. Можна використовувати в інших машинах. Зусилля не так важко, якщо на рівній поверхні. Нормально рухається апарат. Якщо звичайно підйом, доводиться докладати зусилля більш-менш. Якраз для таких спортсменів може бути це і корисно. У минулому році Валерій Чернов встановив свій власний рекорд, проїхавши у 69 років на веломобілі 30 кілометрів. На горку, звісно, напряжено. Я потім пару днів ходив, нагрузка хороша, короче. Тобто, якщо ти утром вийшов, поїздив там полчасика, то вже можна і не бігати, і не плавати. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.